Перше, я хочу почати з головного і запросити всіх українців, які нас дивляться, під Кабмін 31 числа загальнонаціональний страйк, який оголошений Олегом Ляшком і нашою разом командою з Олегом Ляшком проти цих грабіжницьких тарифів. Окей. Друге, реформатор – це вже, знаєте, це вже просто ругательство в Україні, да? Бо це є не реформи, те, що сьогодні робиться, а це є соціально-економічний шок. Так. Це є шок без терапії. Тому що, з одного боку, Міжнародний валютний фонд вимагає драконівськи підвищити ціну на це газ. Це друга теза, третя. Більш того, я навіть вам сьогодні в вашій програмі розкрию новину і секрет. Я думаю, що його ще в ЗМІ не оголошували щодо цін на газ. Третя. І МВФ виступає проти підвищення заробітних плат. Тобто це подвійний удар по українських громадянах і економіці. Це три тези, з яких починаємо. І третє – це те, що Україні потрібно не тарифи підвищувати, а розвивати власну промисловість, власний видобуток і піднімати, піднімати соціальні стандарти. Чому я зараз зазначив про необхідність трьох тез від нашого першого гостя? Тому що протягом тижня в нас тривало онлайн-голосування на нашому інтернет-порталі. І, власне, я зараз просив би студію показати результат онлайн-голосування для того, щоб наш гість побачив комплексно і результати, і сюжет. Хто є головним рушієм реформ в Україні? Президент – 21%, уряд – 4%, Верховна Рада – 5%, Міжнародний валютний фонд – 70%. Тепер до тематики. Міжнародний валютний фонд вже понад 20 років втручається у внутрішню політику нашої держави. Вас це не бентежить? М'яко кажучи, бентежить, тому що сьогодні країна, по суті, знаходиться в режимі зовнішнього управління. Успіхи так званих реформ можна подивитися в останньому звіті Міжнародного валютного фонду. Україна на останньому місці за рівнем заробітних плат. Нас як маріонеток беруть і дьоргають за ниточки, як Макаревич колись співав. Це абсолютно не на користь України. Я поясню, чому так відбувається. Давайте. Економіка, уявіть собі басейн, який наповнюється водою, да, і одна труба, яка відводить воду. Так от, вода сьогодні, труба сьогодні на вхід, вона дуже маленька і вузька, а на вихід дуже широка. Тобто, мало отримуємо грошей від експорту, від виробництва, багато грошей уходить на імпорт, на купівлю іноземних товарів, в результаті економіка знекровлюється. Хто придумує ці реформи? Хто придумує ці реформи? Хто? Де брати кошти? Проблема в тому, що президент і провладна більшість, вони йдуть легким шляхом, яким здається. Да? Вони беруть кредити в Міжнародного валютного фонду, черпачком доливають цей басейн. Ви за фахом хто? Економіст. Ви придумуєте ці реформи, які йдуть сьогодні в Верховній Раді у вигляді законів? Ми, мабуть, з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії сьогодні є єдині люди, які запропонували публічно півтора роки тому реальну альтернативу всім цим так званим реформам Міжнародного валютного фонду і діючої влади. Це називається антикризовий план розвитку економіки, який передбачає підняття доходів українців, розвиток власної промисловості, зняти Україну з голку кредитів Міжнародного валютного фонду і здобути енергонезалежність. Це абсолютно реально. До речі, ви згадали МВФ. Туреччина найдовше в історії світу була на кредитній голці МВФ. Понад 40 років. Коли прийшов до влади Ердоган і розпочав нову економічну політику в 2003 році, таку, як сьогодні Олег Ляшко пропонує в Україні. Олег Ляшко – це український Ердоган? Це потужніше, ніж український Ердоган. У 2013 році Туреччина повернула всі кредити Міжнародному валютному фонду.